Насправді, ми нікого не шукаємо. Ми не підводимо вас до головного героя, де десь там захований в деревах. Просто відбулася дуже цікава подія. Поки ми записували пісню з Світланою, нашою культурною десантницею «Сила народу», записували її разом з Артуром, вийшли на перекур. Артур запускає пісню, просто свою, каже, готую, хочу випустити сингл класний. Ну і це просто, як то кажуть, отвал кабіни. Це неймовірно круто, і я кажу, так, давайте записуємо цю пісню тут і зараз. Артур швидко перевдягнувся, щоб виглядало, нібито це наступна серія. Та, це і є наступна серія. І ми йдемо, просто там внизу є офігезний водопад. Ну просто, що дуже дивно для Запорізької області. Ми зараз сядемо, там поспілкуємося з Артуром, а потім підемо в студію і все запишемо. Навіть Саня перевдягнувся, а я – ні. Зацініть, яка офігезна футболка в нього. Бачите? Фірма. Кого я рекламую там, бо я не бачу. Да, ти рекламуєш культурний десант. Круто. Нас взагалі реклами немає. Навіть пумп – це не реклама. Це наші друзі. Ми просто розказуємо про наших друзів. Оп. Клас. Це круто, що я себе відчуваю як вдома. Да? Да. А ти ж з Заходу. Закарпаття. Хто не знає мене, я думаю, більшість людей, які будуть дивитися, я відчуваю себе як вдома. Я виріс в Закарпатті. У нас отаких штук, зв'язаних із водичкою, з водоспадами, дуже багато насправді. Коли ти знаходишся в Запорізькій області, тут є водоспад, ти розумієш, що ми все-таки одна велика держава, де можна знайти щось своє рідне. І Посольство Закарпаття таке. Навіть не дуже-дуже далеко від дому. Розкажу просто, як відбулося. Є такий репер, і не стільки навіть репер, як реп-діяч Міша Правильний. Це дуже крутий хлопець, і поет класний, і людина правильна, проактивна. І якось я Мішу питаю, чи є в тебе хтось у війську, мені потрібен фрістайлер, мені потрібен репер. Він каже, є. І скидає мені контакт Артура. Каже, Артур служить, Артур дуже потужний, дуже ідейний. Він каже, це людина, яка переслідувала, скажімо так, і дотримувалась тих цінностей, які зараз стають розповсюдженими і мейнстрімовими. Він їх дотримувався все своє життя. Він каже, скільки я його знаю, а знаю його з 12-го року, здається, він казав, він тебе знає. Да, він завжди боровся за те, що українська музика має робитися українською мовою, за те, що ти транслюєш, так ти маєш жити. І він каже, я дуже поважаю Артура і хочу, щоб ви познайомилися. Ми списалися з Артуром, я його запросив приїхати до нас попрацювати, він приїхав попрацювати, а Артур служив в ППО. Попрацював, я побачив, наскільки високопрофесійна людина, наскільки круто він включається і працює з тією аудиторією, до якої приїжджаємо. І не тільки зі своїми піснями, а також він фристайлить, він на ходу створює тексти. Я запропонував Артуру стати постійним резидентом культурного десанту. Він погодився, і з тих пір він працює на Запорізькому напрямку. В принципі, тобі нічого більше не потрібно говорити. Все розповів. Я не вважаю, що я робив оцими словами, що ти казав, що я якось просував українську культуру, українську мову в своєму репі весь цей час. Через що він, в принципі, я думаю, і не був поміченим, бо Росія сюди залазила своїми щупальцями так само в реп, як і в усі жанри, і в наше життя. Я не вважаю, що я робив щось унікальне. Це мені здавалось ще від 18 років, що це має так, українська музика має бути українською музикою. Тобто, коли українську музикою називали якісь твори російською мовою, я ніколи цього не розумів. На мене дивились якось, ніби я якийсь неадекватний, коли я це пояснював. Я дуже радий, що прийшов такий час, коли це не потрібно пояснювати, коли це зрозуміло і так, воно ясно. І я дуже радий, що такі люди, наприклад, як Міша, з часом оцінили те, що я робив, скажімо так. Пішли писатися. Я розумію, що погода класна. Друже, заходь, да. Я знаю, як закривати ці двері ефектно. І вмію це робити. Але не все так просто. Пам'ятаєте, коли спускалися до водоспада, я вам розказував про наших друзів, про пумп. Тепер я вам їх показую, щоб ви запам'ятали, як це виглядає. І розуміли, що коли ви бачите десь написано пумп,
таким кольором, таким шрифтом, значить там зона безпеки. Це як пункт незламності. Пункт незламності. Що поки писали інтерв'ю, в кармані випадково видалося текст пісні. Але Артур про всяк випадок зробив скріншот. Про всяк випадок написав новий. Я думаю, давай все запишемо, а потім будемо дописувати. Все одною дорожкою? Ну. Чи ти думаєш, що Ні, треба... так приспів окремо, я думаю, зробити. Там Окей, дабли зробити. Давай приспів. Молю не питає мене ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій, у яких побувати я б хотів. Забути за поле і за власний дім. Далеко за море, ким би був тоді. Без навіть єдиного шансу у житті. Я обираю залишатись в темноті. Добре було? Добре, але нам треба там як мінімум 3. Ні, ну я буду писати, да. Я просто питаю. що- клас. Раз. Молю не питає мене ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій, у яких побувати я б хотів. Супер. Як ти хочеш, запишемо всі приспіви, чи зараз в цьому Я запишемо? хочу по останньому, то що я писав, дубль зробити. Давай, робимо тоді. Далеко за море, ким би був тоді. Без навіть єдиного шансу у житті. Я обираю залишатись в темноті. Може відійти напівкриком зробити, або навпаки. А ти можеш вище зробити, пошепки. да? Я не знаю, чи я можу, не знаю, чи воно буде. А давай спробуємо. Окремо капою, напевне, буде погано, але в дублі я думаю, що може Давай щось. спробуємо вище. Молю не питай мене ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій. Молю не питай мене ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій. Може закінчення рубанути теж? Ну, типа, бекові. Ну, можна? Ні. Мгм. Ті. Окей. Тоді в житті, в темноті. Захрип. Але це класно було, і давай такі ще. Ще, так? Так. Ні. Тоді у житті, в темноті. Ідемо далі. Розкажи про пісню. Завтра будуємо самі, да, називається вона? Пісню, так, пісню я написав, будучи у відпустці. І так я можу прямо сказати, чому я її зробив. У мене практично не залишилось нікого із знайомих, хто в Україні. У мене всі виїхали, дехто до війни виїхав, дехто виїхав вже зараз. Я приїхав додому, я зловив себе на думці у відпустці, що інколи навіть немає кому подзвонити і з ким випити кави. Тобто це дуже велика проблема, де в нас сталося щось екстраординарне, того, чого ми не чекали, що ми бачили тільки в фільмах. Але ну, воно вже сталося, вже по факту. Тобто, якщо ми не будемо з цим боротися, буде ще гірше, я впевнений. Це моя композиція, це не є ай-яй-яй для всіх, що ви так зробили. Мені хочеться просто, щоб кожен на своєму місці, де він є зараз, задумався, чи те, що він на даному етапі робить, чи це правильно, і чи в років 50-60 ця людина зможе сказати самій собі, що вона робила правильно. Все. Дуже крута пісня, дуже фірмова. Ну, я старався. Ну, вона відчувається. На тілі бруд, на тілі ґрунт, потрібен друг, потрібен брат і список трун посеред клумб. Ми всю цю біль розділим там. Продовжуємо. Десь на небі, де поміж ікон текло тепло вічного вогню. Десь на небі, де ми проведемо з тобою цю ніч, точно не в бою. Я переверну цей довбаний календар і завтра там не знайду. Завтра будуємо своє, завтра ми ставимо за мету. Саме тому ми тут. Супер. А можемо тепер повністю все? Ну, типу куплет повністю, ще це з приспівом можна. Ні. Куплет, да, давай. Я просто, ну, мені здається, що я по дихалці його не виконав. Друже, а воно нормально. додає правди, Да? з озлобленості правди. Це хай буде. Давай Добре. цілком. Завтра будуємо своє, завтра ми ставимо за мету. Саме тому ми тут. Не дуже класно. Це дуже круто. Добре, да, давайте тоді є ще раз емоція. попробуємо. Да. Знаєш, типу, і видно, що ти включений. Тому що коли воно шматочками переривається це, а це прямо в тебе мультики починають завантажуватися в голові. Це дуже круто, коли ти чуєш це. Ще раз спробуємо. І контрольне. Контрольний по центру прийняття рішень. Хто я тут? Серед руїн лиш бруд і ці тіні споруд. Що тут ми? Далі приспіви ці спарені. Ну, Ні, беки. Беки, давай. Ґрунт, друг, брат, трун, клумб, біль. Всі так хочуть нову реальність, нову реальність, нову реальність. Нову реальність. Супер. Тепер вище, да, спробуємо? Давайте. Закінчення.
Так. Стару, бруд, ґрунт, друг, брат, трун, клум, біль, там. Ми ставимо за мету. Розкажи про свою службу. Коли ти пішов до армії? Я пішов до армії у лютому 2023 року. Я ходив у військкомат, відмічався місяців 8, напевно, 9. Я був з тих людей, які не пішли в армію самі, тобто я не доброволець. У мене була маленька дитина. У мене дитині було півроку. В мене було дуже багато проблем, бо жінка сама не справлялась. На той момент вже в армії служив мій тесть, в ДСНС був мій брат. Практично всі, хто міг там допомогти, привезти, відвезти, вони так само вже десь служили. Але я готувався до цього, я знав, що прийде момент, коли я прийду у військкомат і назвуть якихось 3-4 прізвища із цієї групки, які прийшла, і там буду я. Цей момент настав, і, в принципі, я, наскільки розумію, я мав їхати зразу у піхоту. Ну, так, як нам пояснювали. У нас плюс-мінус був воєнкомат, де говорили, бо є такі військкомати, де, типу, ну, до тебе нічого не говорять. Тут нам пояснювали, там показували якісь фільми, ну, що готуйтесь, все. Я готувався сам, я був готовим. За пару днів до того, як я вже починав збирати речі, мені набрали з військкомату і сказали, що так, як в тебе є вища освіта, я картограф. Картограф. Так. За вищу освіту? За вищу. Я закінчував, магістр, я закінчував Львівську політехніку. Мені сказали, що от в нас є там чи то аеророзвідка, щось приблизно зв'язано з тим, що ти там вмієш плюс-мінус. Якщо ти хочеш іти туди, то завтра треба бути там. Ну, у мене, в принципі, вибір був невеликий, і плюс-мінус воно мені подобалось, бо я думав, що це аеророзвідка. Я прийшов туди, а там радіорозвідка. А потім радіорозвідка перетворили ще в ППО з часом. І так воно сталося. Ну, в принципі, що я міг, я навчився, тепер я вмію стріляти з автомата. По шахедам? Я знаю, да, по шахедам. Я знаю, А ти збив шахед? Офіційно ні, але я збив. Ну, тобто всі ми знаємо ці З автомата? бюрократичні питання. У нас була групка з 6 людей, ми положили шахед з автоматів. А шахед впав за кеме від моєї хати. Є така тема, в когось вписано, що збив там, наприклад, шахеда. А ти можеш просто про це трек написати, і, в принципі, воно більше зафіксується в пам'яті колективній, ніж... можу трек про будь-що написати. Я ж про це кажу. Так що Кримський міст, якщо впаде, знайте. Трек за тобою. Це забронювало. Молю, не питай мене, не питай, молю, не питай мене, ні. Молю, не питай, дай мене, ні. Ну що, було? Є. Красавчик. Честь, братан. Честь. Дякую вам. Мала дивиться тільки мультики українською мовою. В неї в лексиконі, в мене є ще там, звісно, і оце все. В неї в лексиконі слова «отакої», «а вже ж». І коли ми пішли на розвиваючі всякі штуки в Гайсіні, де ми живемо, зібрались діти, і до неї підійшла вихователька і каже: «О, яку ти гарну башню зробила». А мала голову піднімала, їй було 2 роки, 2 місяці. Каже: «Це вежа». До неї. Каже: «Більше до нас не приходьте». Раунд. Клас. Прикольний синтик оцей, такий модерн 80-ті такий. Як саундтрек фільму «Драйв». Тур готовий. Так що от, записали, зробили, а тепер ваша черга слухати. Євгеній Гром, Герой України. Наймолодший, так, Герой України? Був. Був? Чому Да. був? Хтось молодший вже? Тому що вже є молодший хлопець зенітчик, їм срочник, 18 років, в Запорізькій частині служить. По суті, ти отримав звання Героя України за Харківщину. Так, за Харківщину. Ну, то можеш вкратце. Сказати. Їхала колона, одна з колон. На Харків був прорив в напрямку Харкова по центральній вулиці, якраз шосе, яке йде напряму на Гоптівку, на Росію, на Білгород. Тобто на П'ятихатках оце ми зустріли колону, розвалили, потім вже біля Малої Рогані, там Кулінічі, Мала Рогань. Двіж був такий серйозний теж в перші дні, та в перші місяці взагалі було там двіжуха. І тут, коли там спалили танки, і за це і так команда не побачила мою відданість, мої ризики, які я покладаю сам на себе, то вони сказали: ні, мабуть, треба хоча б щось дати, а то людина воює прям дуже гарно. Ти ж було 5 танків, так? Да. Самостійно. Да. Ну, все таке,
А скільки? По факту- 21 рік тобі тоді був? Да, 21 рік. Ну, по факту виконували свою справу. Та у нас в обов'язках написано про Конституції. Обов'язок кожного громадянина захищати територіальну цілісність та суверенітет незалежної України. Все. Ми просто виконуємо свій обов'язок. Коротше, хочемо тобі поставити трек якраз про обов'язок кожного з нас. Це є такий боєць, ППОшник Тур, Артур Тур, репер. І він якраз написав пісню, яка називається «Завтра». Якраз звернення до тих, хто дуже хоче дотримуватися своєї відповідальності до країни, в якій живе. Саме тому ми тут. Молю, не питай мене, ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій, у яких побувати я б хотів. Забути за поле і за власний дім. Далеко за море, ким би був тоді. Без навіть єдиного шансу у житті. Я обираю залишатись в темноті. Ні, максимально крута пісня. Мені прям подобається. Вона така. Має свою частинку якраз душі. У цієї душі не просто набору слов про події або про якісь там події, а мотиваційна якась, і вона зі своєю частинкою такої вкладеної душі самого чувака, який співає. Мені прям зайшло. А не оце іду в Бахмуті, стріляю, убиваю. Тут якась така частинка душа, як було це в Атошки, у ці пісні АТО, коли чуваки під гітари там десь біля костра. І вже це щось наше нове. Батько кадровий військовий, так? Да, батько кадровий військовий, в нього, коли він уходив на пенсію, 33 календаря відслужено було. 33 роки. І Він мама зараз на кадрова. пенсії, так? Ні, батько ж загинув в перший день війни. Ага. В перший день війни у мене на позиціях загинув. Зі мною на п'ятихатках. А мама на пенсії, так. Да. Також 29 років відслужила в армії. І все. А батько в якому званні був? Полковник. Він якраз уходив на пенсію з Генерального штабу. Вони разом служили з Валерієм Федоровичем. Угу. Тобто там вони в одному відділі. Оце батя, в званні полковника загинув. Я до нього їздив, там двіжував, ти що? Канікули були агоніще. То ще в свої 15 років я поїхав до батька в Авдос в гості на шкільних канікулах. Це, типу, моя перша поїздочка туди в Авдосік була. А в кого які канікули? В кого які канікули. А так, взагалі... Канікули в Авдіївці. Мені була завжди цікава ця справа. Я там... всі, хто був в Авдосі, шарять ці позиції. Еверест, Царська охота, Промка, Спартак, Зеніт. Я просто бачив, як це все будувалось, як це все копалось. На Промці там же вихід прямо під мостом, де у росіян був блекпост під мостом в напрямку Ясиноватої. І як ми його завжди розвалювали, я пам'ятаю, я приїхав на канікули, мені кажуть, хлопці, розвідники батіни, там, типу, хочеш постріляти? Звісно, хочу. З чого? З СПГ. Ного. 80 пострілів на 16-й рік осколка СПГ. Це був такий кайф для школьника 15 років. Тобто вони мене виявили. Як я провів літо! Так, чиста історія, як я провів літо. І це реально так було кайфово. Раз, два, три. Молю, не питай мене, ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій, у яких побувати я б хотів. Забути за поле і за власний дім. Далеко за море, ким би був тоді. Без навіть єдиного шансу у житті. Я обираю залишатись в темноті. Молю, не питай мене, ні, волю не віддам вогні. Мене маманило мільярд подій, у яких побувати я б хотів.